щоб її хапун вхопив. Злегавшись із одним пройдою та вкравши увесь мій зарібок, не втікла. Але я це вам розповім пізніше в деталях, бо то дуже повчальна і цікава історія, яку можна назвати так – «Страждання і неймовірні пригоди бідолашного Айзека». Він відсапався і продовжив. А ще вам, пане, без мене просто таки не обійтися. Знаєте чому? Бо ви голову зламаєте в наших мірах і вагах. Я ж бо знаю, що ви не тутешні. Щоб мені до кінця віку снилися писиголовці, якщо ви назвете різницю між вагами Гданською, Вроцлавською і Нюрнбергською. А кілька то буде лашт, камінь, квінтал, безмін, ока турецька, шифунт, гривна. Усі ці ваги вживаються у львівській торгівлі, бо тут і німець, і валах, і італієць, і англієць, і шкот, і турок торгують. А кожний по-своєму важить і по-своєму платить. Той червінцями венгерськими, той цекінами венеційськими, той аспрами, піастрами, той золотими, той леями і так далі. Отже, добре треба поміскувати, поки перерахуєш усе це на однакову монету. А? Що скажете? Не дивіться, що я курдупель. Він вдарив себе у широкі, як бубон, груди. Аби сте знали, що тополя гнеться, а кілок ніколи. Аптекар, сміючись, ляснув його по плечах і кивнув. Та добре, Айзеку, ходімо зі мною. Зараз, але пан доктор сам розуміє, що так раз-два я зцілитися не міг. То ще пару днів пошкандибаю. І ще вам скажу, що я чесний злодій. Коли щось поцуплю, то відразу признаюся. У мене так, або біле, або чорне, або трефне, або кошерне. І він знову прив'язав свою дерев'янку, підхопив милиці і пошкандибав за новим господарем. Удома аптекар нагодував жебрака і дав йому одіж колишнього власника аптеки, звелівши перед тим вимитися в діжці. Потім сам обчимхав йому бороду й кудли, аби той не виглядав на дикуна, і доручив розчистити садок, що геть заріс бур'яном із здичавілими кущами агресту та малини. У траві тріщали стриконики, блимали барвисті метелики і дзищали скриготливі бабки. Лукаш не раз милувався цим диким неляканим світом, який жив посеред міста своїм життям, і нічого не знав про те, що відбувається поза ним, окрім бджіл, які залітали сюди з інших сторін. Але затримувалися недовго, переконавшись, що всі запашні квіти і пишні п'янкі будяки окуповані лютою комашнею. Однак він урешті вирішив засадити садок чимось корисним, лікувальними зелами і яриною, а що садка з вулиці не було видно, то Айзек там уже не розігрував каліки, а хвацько орудував косою та граблями. Небагато він дуже швидко довів, що майстер таки на всі руки, бо і столяр, і муляр, і садівник. За кілька днів, відкинувши милиці, він уже всім оповідав про неймовірний хист пана доктора, який поставив його на ноги, хоча всі лікарі і досі від нього відмахувалися. Айзек був також майстром язика, і не дивно, що йому вдалося заманити чимало пацієнтів до аптекаря, та так, що інші аптекарі вже починали з зизом зиркати у їхній бік. Знався він добре й на торгівлі, тож з успіхом почав заміняти самого господаря, коли йшлося про ті ж такі колоніальні товари, від яких він був фахівцем. Підстрижений і вбраний у порядний одяг, він уже нічим не відрізнявся від першого ліпшого львівського купчика. І хоч не був надто богомільним євреєм, але суботу шанував і до роботи не брався. З Гальшкою вони, щоправда, спільної мови не знайшли. коли Айзек спробував задемонструвати свої куховарські здібності, таке підле зазіхання на її святу повинність викликало в Гальшки бурю гніву. Окрім інших обов'язків, Айзек перебрав ще й охорону пана дохтіра, тобто, коли тому доводилося виходити з хати вечорами, Айзек прихоплював дубця і чимчикував за ним, хоч Лукаш його всіляко відмовляв. Розділ 11. Право ката. Травень 1647 року. Главничий суддя Бартоломей Зиморович закликав ката з самого ранку і сповістив, що вдалося впіймати відьму завдяки Федькові Потурнаку, чию доньку вона вчарувала так, що бідолаха сохлася на скіпку і ледь душу Богові не віддала. А щоб упіймати відьму, Федько вдався до давнього способу. Зиморович з якимсь особливим задоволенням розповідав катою про те, як Федько спочатку зробив позначку на першому пирозі, який було зліплено на пущання, а коли він зварився, поклав його на піч, аби засох. А тим часом заходився тисати осикового ослінчика. Але тисав потроху, упродовж усього посту, аж до Великодня. Бо щодня треба тим ослінчиком, бодай на хвильку, зайнятися. І того досить. А на Великдень рано заніс його до церкви і сховав так, аби ніхто не уздрів. Щойно служба закінчилася, він поставив його біля божниці, виліз на нього і, вклавши пирога до писка, глянув на бабинець. Як він і сподівався, на голові однієї баби він помітив цідилко. «Яке ще цідилко?» – здивувався Каспер. «Ну, те, в яке відьми молоко сціджують. Вони після служби Божої відразу йдуть молоко цідити. На жаль, тоді її не встигли схопити, бо миттю зникла. Але кілька днів тому до нас у магістрат прийшов парубок і признався, що намагався причарувати дівчину, доньку Федька. З тим і подався до старої Вівді, що живе біля лісу. Ну, причарувати вона причарувала. Молоді навіть пошлюбилися. Тільки ж дівка ходить, як з хреста знята, причмелена та й край. Тут ми вже часу не гаяли, схопили відьму на гарячому». «А що з тим парубком?» «Ну, за те, що вдався до чарів, мусить місяць відпрацювати на міських будовах. Дівку повернули батькам, доки не очуняє. Шлюб, запевно, церква визнає недійсним. Але то ще не все. У хаті тієї старої відьми нам вдалося прилапати ще й молоду відьму. А те дівчисько, о, ще та штучка. Вона саме варила у тієї Вівді чаклунське зілля. Має яких 15-16 років і гарна така, що гарнішої я ще не видів. А тепер у нас неспростовні докази їхнього відьмацтва». «Така молода і вже відьма?» – пробурмотів кат. Тепер такі молоді пішли. Пальця до писка не клади. У наші часи гай-гай. Я й сам не одну під монастир підвів. І що? Ну, перебісилися та й фертик. А то, бач, зіллям напоять. То вам наука. Пильнуйтеся». «Та куди мені? Хіба пес мене захоче приворожити? Свят. Що ви таке кажете? Ви ще хлоп молодий, у вас попереду будучина». «У ката нема будучини. То, кажете, та дівчина відьма? А хто ж її відьмацтву навчив? А ще невідомо. Либонь, така вродилася. Вам же ж відомо, що відьми бувають вчені і родимі. Та якось раніше про це і не думав». Зиморович вийняв із шафи грубезну книгу і розкрив її. Кат зазирнув йому через плече і прочитав на титулі «Маллеус Малефікарум» або ж «Відьомський молот ченців-домініканців – Генрика Інстіторіса та Якова Шпренгера, котру з латини переповів монастиря святого Онуфрія ві Львові чернець Гандрей року Господнього 1578-го. «Ні-ні, це не те», – похитав головою Зиморович. «Привелебний Гандрей лишив нам ще один многоцінний труд, оснований на наших місцевих звичаях і законах. А ми ж прицінь патріоти, ні?» Зиморович поклав книгу на місце і вийняв другу, такого ж формату. «Львівський молот на чарівниць, чорнокнижників, планетників, громодарів, звіздарів, обоясників, нетлінних, непростих, написав і рисунками оздобив монастиря святого Онуфрія ві Львові чернець Гандрей, року Господнього 1589-го, прочитав у голос Зиморович. «О, це те, що нам треба. Свій до свого по своє. Так-так. Ага, ось воно. Відьми є родимі і вчені. Родимі хвоста мають, котрого не видно, бо втягують в себе. Але коли ся купають, тогди той хвост вилізає і ся киває по воді. Родимі не такі страшні, як вчені, бо та не є винна, і ж під такою планетою ся вродила. А тоді і ж вчені, то вже самі забагали зробитися чарівницями. Але і ті, й другі чинять зло, і за тоє зло їх треба карати. Кожний християнин мусить дбати о то, аби виявити відьму і звідомити магістрат міста. А хто й має покривати їх, хоч би то його мати була, чи сестра, чи жона, той постане перед судом і буде покараний». Зиморович підняв вказівного пальця догори і покивав ним перед носом ката, натякаючи на особливу вагу цього священного тексту. А відтак читав далі. «Правдою чоловіка є його тіло. Правдою тіла є скритий диявол і посмертний тлін. Гди правдою чоловіка є його тіло, і гди правда в огулі існує, то тортури є найліпшим засобом видобути її на світ Божий». Чуєте? Не дурний то писав. А тепер мусимо довідатися, як тих відьом допитувати, бо так, по правді, я ще не мав з ними до діла. Зількевич на тому більше ся розуміє, але поїхав до Кракова, то мушу я тут ся мордувати. Найужитечніша проба о відьомство є купіль. Чарівницю зв'язати в козла, праву руку вивернути за спину і промуцувати до зігнутої лівої ноги, а ліву руку до правої ноги. Тогди, прив'язавши довгого ретязя до неї, пустити на воду, кінець ретязя тримаючи обіруч. Гди білоголова піде на дно, то є знак, що є невинна, а гди буде пливати по воді, то є знак «жи відьма». Примітка. Білоголова – жінка. Як провина її доведена, відьму, спутану в козла, саджають у діжун. Муситься пам'ятати, є діжа і є діжун. Діжа має парне число клепок, а діжун – непарне. Посадивши в діжуна відьму, накривають зверху накривкою і пишуть крейдою «Ісус, Марія, Йосиф». А то для того, щоб вона не мала спілки із землею та аби нечистих відстрашити, котрі довкіл неїся увивають. Затим надходить пора на тортури. Відьму роздягають до голого тіла і, щоб у волосся не ховала жадного куншту, з поміччю котрого не чула би болю, стрижуть її і голять у всіх місцях. Признання треба брати водою, оцтом, вливанням олії в горло, смаруванням сіркою, смолою, гарячою солониною, голодом, великою спрагою, прикладанням на пуп миші, шершнів чи інших комах, котрих накривається зверха слоїком. Ви щось подібне застосовували? Ні. Обмежувалися купіллю і припіканням. У діжці не тримали і на пуп мишей не клали. А я скажу вам, що увесь сенс саме в розмаїтті. Наші предки випликали традиції, яких ми не повинні зрікатися. А ви все зводите до такого примітиву, як припікання. Нема розмаху, фантазії, злету думки. Подумайте над тим, що я прочитав. Отже, завтра рано, благослови нас Боже, на діло святе та гоже. Кат, вийшовши від Зиморовича, забрів до корчми, вмостився за свій стіл і замовив глечик угорського вина. Звинна Макдуля миттю його обслужила, закопиливши при цьому губу так, ніби неабияк гидувала Катом. Але Каспер на те уваги не звертав, бо вже звик, що мусить жити так, як живе. Ним гидують, але бояться. І якби він ненароком торкнувся рукою тієї дівки, то вона б заверещала, як здуріла. Але ніхто б не посмів йому що-небудь дорікнути чи її потішати. Всі вдали б, що нічого й не трапилося. І далі цмулили б своє пиво чи вино. Кат відсьорбнув із глиняного кухлика і помітив, що має воно біля вушка маленьку щербинку. А вже ж він її пригадує, уже бачив раніше. Отже, вони тримають для нього окреме начиння, аби, не приведи Господи, якась праведна душа не гольнула ненароком з тої самої посудини. А як із мисками і ложками? Теж мають карби. Дрібничкові перелякані людиська. Чиє лайно він вивозить за межі міста, та він їх бачить наскрізь. Усі їхні грішки і збочення, усі їхні страхи і переляки. Вони тому і соромляться його, бо навіть очі ховають, виносячи у відрах і гладущиках свої відходи. А він стоїть, гордий і незворушний, стежачи за їхніми неоковирними рухами, кепкуючи в душі з поквапливості, з якою вони прагнуть покінчити з цією процедурою і зникнути з його очей. Збоку, на стіні, висіло старе вищерблене дзеркало, обрамоване різьбленими квітами, які колись були позолочені, а зараз рябіли розмаїтими плямами. В млистому сивому відображенні, серед тріщин і мушиних слідів, Каспер побачив не своє обличчя, а всіма забутий цвинтар. Йому здалося, що навіть помічає ширяння ворон, сполоханих чиїмись кроками, бачить намокле від дощу листя і чує стогін вітру в розколинах сірого каміння. Відображення вжахнуло його. Скидалося на тавро, яке він змушений повсякчас носити. І кожен за бажання може прочитати з нього його долю і його біль. Життя проїжджало повз нього. А він міг лише дивитися. Дивитися і згадувати, розуміючи, що тугу свою і заздрість не вдасться ніколи йому заглушити, ані прозрадити комусь. Ніхто не повинен здогадуватися, який біль пропікає його душу. Та що їм до його душі? Та й чи має Кат душу? Виглядає на те, що має, але де вона? Де вона схована? що жодним чином не дає про себе знати ані усміхом, ані словом, ані мруганням ока. Схована вона на дні серця так глибоко, що не добути її. Нікому не вдалося побачити ознак існування душі у ката. Бо він і сам відчуває її існування лише на самоті, коли залишається в тиші хати, відгороджений від світу стінами, а вечір лагідно гладить вікна. І тоді час від часу сходить на нього осяяння. Його внутрішнє «я» вривається з пут і мчить у незвідані простори Всесвіту. Розчиняється в ньому, осягаючи глибинний сенс життя і уявляючи себе ледь не деміургом, володарем дум і душ, а не тільки тіл. І лише там, у тих просторах, він міг почуватися відкритим, чистим і світлим. Тільки там, а більше ніде. Поступово всі щілини в ньому замкнулися, він занурився в самого себе і жив лише собою, сприймаючи все довкола з відстані. Бо кат мусить бути твердим, як камінь, нечулим, як камінь, глухим, як камінь, мовчазним, як камінь. Кат мусить бути суцільним каменем, інакше втратить свою роботу, втратить повагу і страх громади. Бо ката треба боятися, так узвичаєно. Ката треба стерегтися, обходити 10-ю дорогою, не пити за його здоров'я, не казати йому «добрий день», не бажати доброї ночі. Бо кат є камінь. Він не потребує чиєїсь уваги. Він сам по собі, а решта людей сама по собі. І так усім найлегше. Тільки перша кров є важлива. Тільки перша. А потім уже жодна. Потім уже та перша кров затуляє всі інші. Забирає з собою весь острах і мороз по шкірі. Всю непевність і цокіт зубів. Та перша кров живе у пам'яті до смерті і ніколи не висихає. Стоїть перед очима і світить, і здається, що окремі її краплі продовжують іще життя на твоєму тілі, на руках і обличчі, ніколи їх не змити. І ті місця на тілі, куди впала та кров, пам'ятатимуть про неї. Будуть час від часу пекати, свербіти і нагадувати про себе. Особливо ті краплі, які потрапили на вуста і мимоволі, змістили їм свій смак, смак чужої крові. А потім? Що потім? Потім та перша кров буде вимагати наступної, буде канючити за нею. І знову ти відчуєш її смак на вустах. І скільки б не облизував губи, а все ж смак крові залишиться. Та до свого перетворення на камінь кат мусив пройти певний шлях, щоб його душа достатньо очерствіла, щоб не сприймала так гостро ані зойків, ані стогонів, ані хрипіння, ані булькотіння крові, ані самого її вигляду і запаху. А коли це сталося, то він відчув, що знову радо сприймає спів пташок, розрізняє запахи квітів і плекає їх на своєму городчику. А привид крові вже не переслідує його, не сняться відсічені голови, і відпала потреба так старанно мити руки. Він навчився володіти собою, своїм душевним станом. І коли вирішував, що ось це його не повинно хвилювати, то воно його таки й не хвилювало. Коли він виконував свою роботу, то всі ці відрубані голови, руки, ноги були для нього частиною якогось живого механізму, який настала пора вимкнути. Це те саме, що зупинити дзигар. І коли дзигар зупинявся, а він переводив свій погляд на юрбу і бачив жах в її очах, то знав, що діло було зроблене бездоганно. Поступово, стинаючи голови й інші частини тіл, він почав відчувати щось схоже на тріумф. Кожен такий удар мечем був рівноцінний подоланню якоїсь важкої перепони, наприклад, спиханню кам'яної брили з дороги. Але ставлення до брили могло бути лише відстороненим, а ставлення до страченця завжди сливе інтимним, невидиме. Невидима сув'я з'єднала ката і жертву. То було щось більше і міцніше за кревні зв'язки. Кат добре усвідомлював, що він оволодіває людьми, яких страчував. Хоч і ненадовго стає їхнім господарем. Може великодушно подарувати зайві хвилини життя, а міг її відібрати. І оті спроби оволодівання жертвою він мусив чинити безконечно, завше, наново, бо з жодною з них він не міг нав'язати якогось іншого контакту, а тільки за посередництвом меча, мотузки чи приладдя для тортур. Він почувався на рівні з Богом, бо той давав життя, а він відбирав. Відбирав у Бога те, що належало Богові, частинку самого Бога, вбивав її і почувався упалим янголом, що вирвався з пекла і став поруч Господа, аби вершити його суд. І часом він ловив себе на думці, що, дивлячись на якусь людину, оцінював її лише з того огляду, наскільки легко меч стяв би її шию, з яким звуком він би протяв її. І люди, мов би читаючи його думки і фантазії, мимоволі втягували голову в плечі при зустрічі з ним. І він це помічав не без задоволення. Це було почуттям сатисфакції за те, що піддають його інфамії, вилучаючи з життя міста, не дозволяючи сповідатися і причащатися, а цехові статути суворо забороняли будь-які контакти з катом. Винятком були лише службовці магістрату. Тоді прийнято було вважати, що смерть не позбавляє труп чутливості, бо він зберігає вегетативну силу, слід життя. Адже всім було відомо, що існує дивовижна здатність трупа виділяти кров у присутності вбивці. Тіло померлого здатне чути і згадувати, а тому ще жив звичай кілька разів окликати померлого на ім'я, щоб упевнитися в його смерті. Труп ще тіло і вже мрець, казав Касперів батько. В очах ката труп перетворювався на сировину для виготовлення дуже успішних ліків. Це була ще одна змога заробити гроші, розпродуючи різні частини страченого. Кістки мерця використовували з профілактичною метою. Їх носили на шиї або зашивали в одяг, наче амулет. З обсмалених кісток щасливого подружжя чи пристрасних коханців готували збуджуючий любовний напій. Дехто з фармацевтів брався до виготовлення божистої води, названої так за свої дивовижні властивості. Труп страченця, який за життя вирізнявся добрим здоров'ям, різали разом з кістками і нутрощами на дрібні шматочки. Все змішували і за допомогою перегонки перетворювали на рідину. Пізніше в певну кількість тієї божистої води додавали від 3 до 9 крапель крові хворого і обережно збовтували над вогнем. Якщо вода і кров добре змішувались, це був знак, що хворий житиме. Якщо ж ні, то помре. Ліки з трупів були дорогими, бо приготувати їх було непросто. Навіть королі приймали лікувальне питво, складене з 42 крапель екстракту людського черепа. Каспер з огидою згадував сморід, який панував у Гануша в хаті, де розкладалися ослизлі шматки від країнів трупів. На відміну від Гануша, Каспер волів віддавати трупи на розтерзання фармацевтам, а вже від них в оплату отримувати цілющі екстракти, які потім продавав. Він знав, що, страчуючи злочинців та всіляку почвару, переймає на себе всю їхню лють і ненависть, усі їхні вроки і прокльони разом із бризками крові. Він був як мур, що відокремлював злочинців від добропорядних міщан. Людина, приречена на смерть, і людина страчена викликали в будь-якого ката однакові емоції. Вони всі були нічим іншим, як оболонками, де лише на певний час зачаїлася чиясь душа. Прямування приреченого до своєї смерті було неухильним, тому людину катовану, хоч ще живу, кат сприймав, як уже мертву. Лише так можна було стати байдужим до людських криків, стогонів і харчань. Але Каспер мав інший погляд. Усі страченці в його очах очищалися стратою. Їхні імена Каспер згадував, мов імена святих, але своїх власних святих. Чим похвалитися міг мало хто. І поступово вони виростали в його уяві до неабиякої величі. І він переймався до них щирою повагою та провадив з ними подумки філософські бесіди. Їхні голоси проникали до його вух крізь шелест листя чи хрумкіт снігу, у плюскотінні дощу і трасканні вітру. Стинаючи їх, переймав їхні гріхи, і вони тлумилися в ньому, не знаходячи собі місця. З часом страчені ним перетворювалися на живлющий лік і опинялися у пляшечках та слоєчках. І він винятково для себе, позначаючи на наліпці назву екстракту, додавав ще 2 маленькі літери, які нікому, окрім нього, не говорили, а йому звітували імена страчених. Від багатьох, кого він вішав чи стинав, отримував якусь пам'ятку. Перед смертю вони йому щось дарували. Зазвичай то були хрестики на ланцюжку, персні, каблучки, срібні або золоті гудзики, подаровані разом з камізелею. Від одного розбишаки він отримав розшитий перський пояс, від другого – ікону в коштовному обрамленні, а від шляхтича Зарізяки – шаблю з руків'ям у рубінах. Усі ці речі він байливо беріг та час від часу переглядав, пригадуючи, за яких обставин отримав і що йому хто при цьому говорив. Усе це він відклав на старість, коли, поселившись десь там, де його ніхто не знає, доживатиме віку у добрах та статках. Ну, може, як пофортунить, то й не сам, а з дружиною і купкою діточок. Пошлюбити когось у Львові не міг і мріяти, але мріяти не переставав, уявляючи, як дбатиме про дружину та як купуватиме їй різну дорогу уберю і ходитиме з нею на прогулянки, милуючись сонцем на вечірньому прузі. Каспер, попри всю свою твердість і закам'янілість, відчував душевний трепет у стосунках із природою. Любив ходити до лісу, приносити звідти різні деревця та рослини, які потім висаджував на своєму обійсті, а також шматки коріння чи гілляча, з яких майстрував звірів, птахів або якихось монстрів. Він не любив культурних квітів, як от троянди, нарциси чи тюльпани, що стали модними у Львові, і їх висаджували ледь не на кожному балконі. Він любив польові квіти, які не витримують у неволі більше одного дня. Маки, волошки, вогники, дзвіночки, барвінок. Квіти були мов би його перепусткою у світ людей зі світу лихих богів. Він у них вливав усі свої людські почуття, бо більше не мав із ким ними ділитися. Хіба що з двома вороними кіньми, які були такими самими гордими, як і він, і не виявляли до нього жодних симпатій. Таким був світ, що його оточував, і вирватися з нього було нелегко. У винарні стояв важкий сопух винних випарів, настояних на спекотних днях, збовтаних і розлитих по всіх закамарках. Каспер випростав ноги під столом і розслабився. Думки його поринули у завтрашній день, коли будуть судити Відьому. Зиморович уже йому розповів, що магістрат дров не закупив і їх не спалять. Страчувати жінок мечем ще йому не доводилося. Не міг уяснити, з якою силою мав би опускати меч на жіночу шию, якщо вона значно тендітніша за чоловічу. Тут, правда, буде виняток, бо шия старої відьми потребуватиме сильного і різкого удару, а такий самий сильний удар по дівочій шиї може зашкодити мечу. Він, перетявши шию, неодмінно загрузне в колоді. О, тоді сміху не оберешся. Згадав, як Гануша закидали камінням, коли не зумів з одного удару стяти засудженого розбишаку та змушений був рубати ще і ще, а затим кинувся на нього з мізерикордією і намагався проштрикнути горло, але той боронився, і їхнє борикання викликало глузи, сміх і погрози. Одні кричали, аби дав спокій, бо розбишака, котрого не зуміли одним махом стяти, заслужив на помилування. Інші кричали, аби кат ішов свині пасти, але що суддя про помилування мовчав, то він продовжував боротися з живучим страченцем, у якого кров цвиркала з шиї і з рота, а все ж він не здавався і навіть вхопив зубами ката за вухо, відкусив шмат і виплюнув на радість юрбі. Примітка. Мізерикордія – кинджал милосердя, яким добивали ворога. Щойно тоді оскаженілий кат навалився з усіх сил і вдарив розбійникам у саме серце, а відтак упав, задиханий, поруч з ним, висолопивши язик. Та недовго йому дали відпочивати, бо на поміст полетіла цегла, бруківка, патики і все, що під руку попало. Кат заметушився і кинувся тікати. Ціле щастя, що варта зробила йому коридора, то б могли його і до смерті закидати. Давніше, коли місто не мало ката, панували доволі дикі звичаї. Зиморович показав якось Касперу стару львівську хронічку, в якій було записано, що коли хтось когось звинуватить у крадіжці чи в іншому злочині і подасть до суду, а злочин буде доведений і суд визначить кару смерті через повішення, то у випадку, коли нема ката, cum non esset lictor, сам звинувач екзекуцію має здійснити. При цьому йому гарантували, що за цей вчинок ні йому, ні його нащадкам ніхто не має права дорікати. А якщо відмовиться, тоді сам буде злочинцем страчений. У книзі прав, за якою судили у Львові, можна було надибати чимало чудосій, які, щоправда, ніколи не застосовувалися. Одна з них стосувалася посварених чоловіків, які від сварки перейшли б до бійки. Отже, якби Білоголова поміж них ся втрутила, аби комусь одному допомогти та, не маючи змоги інакше їх розборонити, як і на того, хто брав гору, за члонок встидливий вхопила, тоді право наказує їй ж такій білоголовій, то та рука, котрася торкнула такого члонка, має бути втята. А якби право ласкавося схилило, тоді така білоголова може руку свою відкупити. Найжахливіша пригода, яку пережив Каспер, трапилася з чорнокнижником, дідичем Білогорщі, паном Невинським, який запросив із Чехії алхіміків та різних пройдисвітів і робив таємничі досліди, а прислуховував йому, за словами місцевих, сам дідько, бо не раз бачено, як великий вогненний змій летить небом і залітає просто до комина панського палацу. Люди його сахалися, а коли мусили завести туди дрова чи харчі, то воліли те все скидати перед самим мостом, що вів до брами. Похмура замкова челядь забирала привезене і знову зникала за мурами. З відстані палац мав дуже непривабливий вигляд. Над ним постійно кружляли круки і голосно каркали. А вечорами зліталися кажани і оскаженіло пищали, а писк їхній скидався на людські зойки. Одної весни пан помер. Алхіміки та інші приблуди, які звели тут затишне кубельце, по смерті свого патрона хутенько ушилися. Та й не серед дня, а таки глупої ночі, що їх ніхто й не бачив, тільки хлопці, котрі пасли коней, зауважили темні тіні, що мчали битим шляхом на захід. Пан не мав ні дружини, ні дітей, отже, похоронами його заопікувалася челядь. Та коли слуги поткнулися до місцевого пароха, аби той відспівав їхнього дідича, пан отець налякано почав хреститися і ні за які гроші не погоджувався на це. Тоді вирішили його поховати без священника. Але білогорська громада стала стіною і не пустила домовину на свій цвинтар. Не помогла навіть торба золота, яку челядь перед нею висипала. Довелося поховати пана у полі. Після похорону слуги, повантаживши, що було цінніше на вози, покинули замок і роз'їхалися хто куди. З місцевого люду ніхто до замку не важився зазирнути. А тим часом уночі пролунав гучний гуркіт, і на ранок усі побачили, що земля не прийняла домовини з паном. Вивергла на поверхню, а круки враз обсіли її з усіх боків. Мусили люди знову ховати безбожника. Але й наступної ночі те саме сталося. І третьої теж. Що було робити? Тоді послали до Львова за катом. Каспер, як почув, що йому за роботу пропонують, руками і ногами відмагався. Але тоді вже магістрат втрутився і звелів таки катові поїхати у Білогорщу, бо нема ради. Треба було якось того пана нарешті упокоїти. Каспер приїхав зі своїм підмайстром, молодим хлопцем, на чорному возі, на якому зазвичай возив тіла страчених злочинців. Люди запровадили їх на поле, стали отдалік і спостерігали за тим, що вони будуть читати. Круки розгнівано шугонули вгору і закружляли в дикому танці, просто над їхніми головами, часом навіть крилами черкаючи. Кат підважив мечем віко і скинув на землю. Пан лежав у домовині, як живий. Писок мав бурячковий, вуста вишневі, кривилися у посмішці. Каспер махнув мечем і відрубав йому голову. Кров вдарила догори червоним фонтаном. Затраскавши круків, ті закричали розпачливо і полетіли до лісу. Підмайстер підняв панську голову за волосся і поклав її в ногах. Потім Кат відрубав ноги, а підмайстер поклав їх у головах. Одну відрубану руку примістив небіжчикові під голову, а другу під ноги. Тоді вони підняли віко, поклали на труну і забили великими цвяхами. Та коли Каспер попрохав людей висадити домовину на воза, ті нерішуче затупцяли на місці, бо ніхто не хотів навіть наближатися до труни. Врешті зголосилися Парох із Паламарем, та коли взялися піднімати домовину, то не змогли зрушити її з місця. Мусили гукнути ще парубків, а ті, присоромившись, що старий Парох мусить труну двигати, таки пристали до гурту і щойно 8 висадили труну на воза. Громада розплатилася з Катом, він цвьохнув батогом і віз рушив. Дорогою Каспер наказав підмайстрові сісти на козли, правити кіньми та не озиратися назад, щоб там не діялося. Сам він сів позаду домовини з мечем у руці. Щойно віз виїхав за Білогорщу, з домовини почулося жалібне скигління, а потім залунали лайка і стукіт у віко. Каспер вдарив 3 плазом меча по труні, і гупання втихло. Тим часом уже звечоріло. Десь високо над головою знову закружляли круки, запискотіли кажани, а з лісу почулося пронизливе завивання. Щось там гупотіло, аж тріщало галузя і голосно стогнало. Та що далі вони від'їжджали, то неспокійнішим ставав мрець. Кат мусив раз у раз ударяти мечем. Підмайстрові мурашки по спині бігали. Але він не озирався, хоча розумів, що діється щось дивне, бо коні уже вибивалися зі сили, ледве тягли воза. Було таке враження, ніби віз дорогою важчав та важчав. Незабаром коні зовсім стали, а піна з них так і стікала. Хлопець шмагав їх батогом, але нічого не допомагало. Віз не рухався з місця. Довкола вже була темна ніч. Круки й кажани над головами наче оскаженіли. Підлітали мало не до самих очей і з криком шугали знову у небо. А з лісу поволі сунулася непровидна темінь. Нічого чорнішого їм у житті й бачити не випадало. З домовини лунав щораз гучніший гуркіт, мов би хтось молотом валив. А Каспер ляскав мечем, аж луна котилася. Підмайстер почав читати молитву. Кат зиркнув на нього і теж приєднався. За хвилю коні знову рушили з місця. Отак, з Божою поміччю, вони продовжували вести покійного пана, хоч і дуже повільно, бо коні такі частенько приставали. Врешті Каспарт вирішив, що досить з них тої муки. Вони саме виїхали на Стару Греблю. Тут колись дзюрчав потічок і був став, але потік змалів, а став висох і перетворився на болото, вкрите рязкою та заросле по берегах очеретом. «Отут йому якраз і місце», – сказав Каспер. За плечима у підмайстра щось заскавуліло і заячало. Гейби 100 котів нараз скрутилися в одному клубку, і він не витримав, таки озирнувся. Господи! Те, що він побачив, не покидало його пам'ять ще багато років і мучило в снах. А побачив він цілу зграю чорних почвар, що обсіли і труну, і воза, і звисали до самої землі цілими гронами. Кат лупив їх мечем, та це мало що помагало, бо почвар щораз більшало і більшало. «А бодай вас, шкуродери!» – гаркнув він. «Забирайте його, він ваш!» Що тут щинилося? Чорти всією громадою вхопилися за домовину і потягнули її з воза. Чути було, як розпачливо кричить покійник, як кидається у домовині, а чорти з реготом і вереском скинули труну на греблю, а тоді й у болото, що тільки чавкнуло. Замить усе довкола вляглося, втихомирилося. Де й круки з кажанами поділися. На небі з'явився місяць і осяяв дорогу. Підмайстер перехрестився, цвьохнув батогом, і коні побігли, весело метляючи хвостами. Суд засідав у лавничій кімнаті, яка вславилася вже тим, що саме звідси починала свою мандрівку ратушею чорна труна, чи то пак її привид. Але то було опівночі, а вдень чорна труна нікому не докучала. Лавники розсілися, і всі як один витріщилися на обох відьом, з тим, що для старої вони вділяли не більше як хвильку, а відтак уже не зводили очей з Рути. У кожного було на думці одне питання – як вона могла відьмувати? Зиморович відкашлявся, надпив води і виголосив таким тоном, гейби промовляв замвону. «Ut ameris amabilis esto» – «Хочеш бути коханим, заслужи кохання», як повчав нас славетний Овідіус. Тут Зиморович зробив паузу, мов би даючи змогу лавникам пригадати, про кого мова, чи навіть поцікавитися одне в одного, що то за проява той Овідіус. Але лавники навіть оком не зморгнули. І Зиморович продовжив. Правда, сеся порада не є досконалою і в окремих трафунках непридатною практично. До прикладу, не могли нею скористатися закохані, яких природа обдарувала надто скупо, або ті, чий об'єкт любові вже віддав своє серце другій особі. У наш час закохані настільки честолюбні і гонорові, що зовсім не переймаються тим, чи мають вони щось самі для офірування, а прагнуть передусім задовольнити своє бажання. А коли не можуть добитися мети звичайними засобами, вдаються до чарів. Не конче відразу звертатися за допомогою до диявола. Особи, які терплять на муки серця, можуть відшукати безліч порад у книгах, присвячених так званій білій магії. Особливу популярність серед закоханих має любовний напій. Дозволю собі нагадати, що і бідолашний Трістан колись причастився того трунку. А до чого це привело? Ми ж маємо справу з трагічнішою розв'язкою. Об'єкт кохання всох і ледь душу Богу не віддав. Дивуватися тут нема чого, коли пригадати, які дивовижні складники мали подібні напої. Змелені на порох кісточки жаби, серце ластівки, клешня рака, висушена і розтерта на порох ящерка, кров голуба, нутрощі горобця, котячий мозок, різноманітне зілля і магнічне каміння, а ще сумнозвісна кантарида, хрущ з роду юбилоїде, кров якого має отруйну субстанцію – кантаридин. Ясна річ, напившись такого трунку, хоч і не хочеш, а дуба вріжеш. На совісті старої Вівді є ще один гріх. Коли пан Олефір з Дідилова закохався в одну поважну молодицю, яка навіть у думках не бажала зрадити своєму чоловікові, то зневірений і вимучений своєю хіттю вирішив удатися до чарів. А що молодиця годувала немовля грудьми, підкупив її служницю, аби та йому винесла, бодай ковток, її молока, що вона зціджує після годування. Хитра служниця сховала цихіни за пазуху, але замість спасенної рідини винесла козине молоко. Втішений пан Олефір з Дідилова проказав магічні слова, які йому повідомила Вівдя, і став чекати на кохану. Однак та не з'явилася. Натомість наступного дня він зустрів дорогою козу, яка вперто йшла за ним услід, чекала під корчмою, а потім провела аж до самої хати. Видно, така вкрай компрометуюча поведінка кози вивела пана Олефіра з Дідилова з рівноваги. І він віддав її різникові, ще й доплативши, бо та невинна жертва була в доволі поважних літах. А тому мусимо піддати пробам наших чарівниць. І перша, найужитечніша проба овідьомство є купіль. Чарівниць повели до річки. Ціла хмара люду посунула туди ж та згурдилася обабіч Полтви. З кораблів чулися глузи і збитошні пісні. Морці повилазили на щогли, зависли на вантах і тішилися. Капітани стежили за дійством в далекогляди. Чарівниць хутенько зв'язали в козла. Праву руку вивернули за спину і примуцували до лівої ноги, а ліву руку до правої ноги. Відтак, прив'язавши довго гретязя до пояса, кинули одну й другу у воду. Кат подумки звернувся до Бога, молячи, аби дівчина одразу ж пішла на дно, тому й спутав її так міцно, як тільки зумів, ще й перев'язав поділ спідниці. Але чарівниці й не думали тонути, бо вбрані були у кілька спідниць, одна поверх другої, не рахуючи сорочки. Спідниці надулися і тримали їх на воді на радість міщанам, бо інакше б пропала надія на таке захопливе видовище, як страта. Дівчина не тонула. І Кат здогадався, чому. Треба було перев'язати не лише поділ, а так утворилась ще краща повітряна подушка, ніж у старої. Юрба шаленіла. Лунали прокльони і лайки, летіли грудки землі і каміння. На кораблях стріляли в повітря з пістолів і несамовито галайкали, під'юджуючи юрбу. Коли витягли нещасних на берег, вояки мусили відтіснити всю ту галайстру, щоб вона передчасно не вчинила самосуд. Тепер уже всім було зрозуміло, що то відьми. Не давши їм обсушитися, отак голодними і мокрими, як хлющ, зачинили у діжах на решту дня і цілу ніч. Та незабаром обоє дякували Богу, що не дали їм викрутити вбрання, бо інакше спрага замучила б їх, а так вони могли час від часу висмоктувати вологу з суконь. Крізь тоненькі шпарини у клепках видно було, як хилиться день до вечора, як починає темніти і настає ніч. Рута чула, як Вівдя щось бурмоче, засинаючи, але слів не годна була розібрати. Потім почулося тихеньке попискування, шкряботіння, а затим звук, ніби міхур, здувається. І настала тиша. Рута схилила голову на коліна, обійнявши їх руками, і заснула. Прокинулася серед ночі, коли спробувала поміняти позу і зсунутися спиною на дно, задерши випростані ноги догори, бо діжа була хоч і вузька, але висока. І в ту ж мить в очі їй вдарило яскраве світло місяця, яке проникало крізь щелину. То було дуже холодне світло, мов би довжелезна крижина, схожа на тонкий меч, тягнулася від неба до її серця. І серце не мало сил її розтопити. Сон, який ще перед хвилею обволікав її, опав пелюстка за пелюсткою і вивітрився. І тепер тільки тиша панувала довкола неї, і в ній самій. У такій тиші засинати їй було страшно. Совгання ногами не принесло жодних змін. Тиша однаково виходила переможцем. Вона угніздилася на дні діжки і стерегла її, як кіт мишу. Але так тривало недовго, бо небавом звіявся вітер, зашуміли дерева і залопотів дощ, а разом із ним почулося хропіння з сусідньої діжки. І Руті відразу стало легше. Діжки стояли під деревами, і слабенький, але галасливий дощ не дошкуляв. Рута знову заснула. Наступного дня чарівниць витягли з діжок і розв'язали. Зиморович запитав, чи визнають вони себе відьмами, але обидві заперечили. І тоді їх повели до катівні. Катівня – це особливий світ, таємничий і прихований для тих, хто не бере участі у слідстві. У пересічного міщанина це місце викликало острах, але заразом і потаємне бажання бодай одним оком припасти до якоїсь шпарки і побачити, що там відбувається, щоб, отримавши омріяну порцію дрижаків, з тихим задоволенням смакувати їх по тому і вивищуватися в своїх очах, думаючи про себе як про чистого і непорочного херувима. Але не дано це було нікому, опріч тих, кому цей обов'язок припадав службово. Тому, окрім найголовніших персонажів, ката і його жертви, там могли бути присутніми єпископ, судді, підмайстри, хтось із медиків та нотарів. За бажанням могли навідатися до катівні і лавники, але їм вистачало одного-двох разів, аби навіки збридити для себе це видовище. Крім того, здавна всі вірили, що не варто дивитися в очі катованому. Інакше його муки можуть перейти на тебе і будуть дошкуляти все життя. Тому частенько лавники і нотар сідали плечима до жертви. Жінок почали роздягати, а що ті боронилися, то прикували їх до стіни за руки і ноги та поздирали з них усе. Це видовисько вивело ката з рівноваги. Він не зводив очей з молодої відьми і не міг уявити, як буде катувати оце прекрасне юне тіло, до якого так і баглося припасти вустами, пестячи усі ці вигинисті лінії пучками пальців. Холодний піт виступив йому на чолі. Але Зиморович наказав починати зі старої. Підмайстри взялися її стригти та голити під пахвами і між ногами, нахляпавши, як будь, густої піни. Завершивши стриження та гоління, підмайстри запалили жмут соломи і для певності ще й злегка присмалили відьму між ногами та під пахвами. А затим її спритно розтягнули між обома гаками. Кат смикнув за шнур, але баба ані писнула. Тіло її зависло і гойдалося. Старе зморщене обличчя вкрилося потом. Вуста здригалися, але мовчали. Єпископ запитав, чи відрікалась ти від Бога і якими словами? Ні, простогнала відьма і далі на кожне наступне питання відповідала заперечливо. Але єпископ продовжував. У чиїй присутності ти відрікалася від Бога? з якими церемоніями, де й коли? Чи отримав від тебе нечистий цирограф, підписаний кров'ю? А може, він був підписаний чорнилом? Як він тобі з'являвся? Як його звали? Як він був убраний? Що він мав на ногах? Врешті відьма перестала відповідати і, заплющивши очі, видобула себе з тортурованого тіла і випорхнула з вежі та полетіла над гаями і лугами, впиваючись яскравими зеленими барвами, вслухаючись у радісний спів пташок та бзикання комах. Сонце тепер гойдало її у своєму промінні, і ніщо з того, що оточувало тепер її тіло, не турбувало її, а опинилося десь далеко-далеко, за межами її присутності. Кат кивнув під майстрам, і вони разом потягнули за шнур. Тіло відьми випросталося, напнулося, пролунав хрускіт суглобів, але крик болю не пролунав. Вуста відьми були усміхнені і лагідні, мов би йшла вона не назустріч своїй смерті, а назустріч своїй юності. Потягнули дужче, але наслідок був той самий. Присутні безпорадно перезиралися. Здавалося, ось-ось одірвуться зап'ястя, бо так повипинали жили і проступили крізь суху шкіру кістки. Але Кат дав знак ще потягнути. Відьма відчула, як сили її покидають. Уже не могла летіти над гаями, темінь пригнітила її, поволокла додолу і кинула на землю. Вона закричала, що у всьому признається, і шнур послабили. Відьма опустилась на долівку і жадібно вбирала її холод, важко дихаючи. «Ану, хлюпніть на неї води», – звелів Зиморович, а опісля нахилився і запитав. «Вівде, Павлючко, признаєшся, що взялась шлюб із дияволом і насилала чари на людей та на бидло, що літала на Лису гору на Сабаш і гуляла там на чортівських бенкетах?» Відьма розплющила очі, глянула на нього з такою ненавистю, що той аж відсахнувся і поблід, і вигукнула: «Щоб ти здох, як пес під парканом!» «Трясся твоїй матері!» – вилаявся суддя. «Зараз ти в мене інакше заговориш. Давайте сюди гішпанського бута!» Зиморович відразу знайшов у манускрипті потрібний розділ і став уголос читати, може не стільки для Ката і судді, як для обох відьом, аби ті отямилися. «Гди тортурована не призналася до закидів, то гди маємо застосувати знаряддя гішпанський бут, котрий вдягається на ноги. Закручування желізних шпичаків з зубами, скерованими всередину, викликає розтрощення ніг». «Ова! Чуєте? А як то не помагає, то радять прикладати до грудей розпечені шматки бляхи. Несамовитий біль тогди забиває дихання і викидає з тортурованої усіма отворами густі, воднисті й флегмисті Що за дідько? Ексгаляції, котрі викликають такий сморід, же без кадила і трунків не мож обійтися». «Ой, ні, то не для мене», – скривився Зиморович, але продовжив. «І кгдися не мож добути правди, опріч як тортуруванням, тогди вонася уявнює в умовинах окрутних, бредотних, і тогди сама є окрутною і бредотною, і мусить скерувати так, потребуючи утіхи мисль від видимого пекла смороду і без сенсу на терени, де сповнюєсь авторитету, ціна якого несуть важна, аби лиш був він неустемпливий і всемогутній, а кди треба – окрутний. Ага, себто нам нема як поступатися і мусимо діяти, як книжка пише. Та коли підмайстер взявся за коси дівчини, раптом Ката нестримна сила кинула на коліна перед єпископом. Він заторохтів, забелькотів так, мов би йшлося не про життя юної чарівниці, а його власне. Слова сипалися йому з рота, як ніколи, бо ж усі знали його як похмурого мовчуна, з якого іноді й слова не витягнеш. Він уже, може, й сам не тямив, що меле, але молов, не вмовкаючи, бо мусив, будь-якою ціною мусив вимолити помилування. Кат, у якого з'явилося почуття милосердя, не кат, і це не на жарт шокувало присутніх. «Та він не сповна розуму!» – вигукнув єпископ. «Сатана поплутав його з мисли!» «Ні, не сатана!» – закричав Кат. «Я знаю своє право, це катівське право. Раз на віку я можу ним скористатися. Віддайте її за мене, це моє право!» Єпископ з недовірою подивився на Зиморовича, чекаючи, що той пояснить Катові все безглуздя його прохання. Але Зиморович кивнув. «Так і є. Раз на віку Кат має таке право». «Ви жартуєте?» – спалахнув єпископ. «Ні, так записано в магістратській книзі. І не нам міняти закони. Кат має своє право, яким може скористатися лише раз. І це, видно, і є той випадок». «Та це...» – єпископ від хвилювання закашлявся, надувся, як індик, почервонів і, підібравши ризи, вибіг із катівні. Кат підвівся з колін, глянув на Зиморовича і подякував пошепки. Зиморович кивнув. Підмайстри розкували дівчину та подали їй одяг. Рута трусилася, плутаючись у вбранні, либонь ще й не тямлячи гаразд, що сталося і що далі її чекає. Зиморович підступив до Ката, штурхнув його під бік і, киваючи на дівчину, шепнув: «А ви, хлопке, бедний, хе-хе. Ну, забирайте свій скарб та хутчей вертайте назад, бо цю стару шкапу, а чи й ніхто не посватає, ге? А то ж прецінь ваша тестьова, нє?» Зиморович ляснув себе по колінах і залився голосним сміхом. «Оце так! Ага! Ой, тримайте мене, бо трісну! Не кожному таке щастя випало – катувати власну тестьову!» Кат схопив дівчину за руку і поволік до виходу, а за спиною лунав регіт. І реготав уже не тільки Зиморович, а й підмайстри та нотарі. Не сміялися лише аптекар і стара відьма. Вони йшли через ринок, і перехожі озиралися на них, бо ніхто ніколи не бачив Ката з дівчиною. Бачено його було тільки з повітрулями, з котрих збирав податок, але він ніколи з ними не прогулювався, а зараз ішов з гордо випнутою щелепою, не спиняючи погляду ні на кому. Дівчина натомість дибала з похиленою головою і похнюпленим поглядом. Часом спотикалася на бруківці і тихо зойкала. Була боса, великий палець на правій нозі кривавив, і вона намагалася ступати лише п'ятою. Катова хата виглядала прибраною. Глиняна підлога була вимита, на столі чистий обрус і глечик із волошками. Присутність квітів зробила на Руту дивне враження. Чого-чого, але квітів вона тут не сподівалася. Кат повісив меча на стіну і кивнув їй, аби сіла. Рута послухалася і глянула на ногу. Палець ще кривавив. Хотіла спитати, чи не дасть їй якої шматини, але Кат саме вийшов з хати. А за хвилю з'явився з цебриком. Вклякнув перед нею, поклав зранену ногу у цебрик та став поливати водою, змиваючи кров. Потім вийняв із кишені шматок полотна, виплюнув на нього зелень, яку перед тим розжував, приклав до рани і загорнув ступню. Рута здогадалася, що та розжована зелень – бабка. Сама не раз так робила, але чулося ніяково через те, що Кат увесь час мовчав, хоча вона й сама не надто збиралася розбалакуватися. Була такою самою мовчункою. І так чулася найліпше, але ніколи не зустрічала іншого такого ж мовчуна. Їй здавалося, що вона його своїм мовчанням може образити, і тоді врешті видушила зі себе «дякую». Але так тихо, ледь не пошепки, що, може, він і не почув, бо ніяк не зреагував, а спустився у льох і виніс звідти сир та сметану. Хутенько покраяв зелену цибулю з кропом і все те перемішав, додавши щіпку солі. Потім розділив на дві миски і підсунув Руті разом зі скипкою чорного петльованого хліба. Їли вони також мовчки. При цьому Рута помітила, що Кат увесь час пильнував, аби не цмакнути і не плямкнути. Набирав по пів ложки і вкладав до уст так, як насипають цукор до горнятка. «Хоче бути кращим, ніж є насправді», – подумала вона. Але навіщо? Що це йому дасть? Вона і так ніколи не буде йому дружиною, хоч би і закатував. Коли вони попоїли, Кат зібрав миски й ложки та вийшов на подвір'я. У вікно Руті було видно, як він полоще начиння біля криниці. Тут між мурами панував затінок. Сонце могло зазирнути сюди хіба ополудні. Від мурів віяло вологістю, густі хащі плюща прихистили зграї горобців, що заливалися щебетом. Ядучо розпачливий смуток охопив Руту. Раптом стало себе страшенно шкода. Чулася, як ці волошки, вирвані з поля. Їм же ніколи не повернутися домів. Засохнуть і вилетять із вікна. Невже їй доведеться вік звікувати з Катом? І не побачить вона татової хати, коника? Кат увійшов, зняв меча і буркнув. «Йду до магістрату». «А ти...» – враз поправився. «Ви спочиньте. Я скоро». Рута провела його поглядом. Йде катувати стару вівдю. Нічого людського в ньому нема. Стара вівдя зосталася сама у катівні. Поголена, обстрижена і нага. З обвислими персами скидалася на неймовірну прояву, що вилушпилась з темного закамарку. Руки і ноги мала прикуті до стіни, її мучила спрага і хотілося вмерти. В пересохлому роті язик затерп і ледве-ледве рухався. «Господи, пошли мені швидку смерть», – прошепотіла вона. «Я ж, бо, Господи, ніколи від Тебе не відрікалася, хоч і зналася з усілякою нечистю. Я ж, бо, Господи, лікувала лише Твоїм іменем, і Тобі дякувала, і Тебе славила. Зійшли мені свою благодать. Нехай помру чим скоріше, бо ж тільки Ти знаєш, що невинна я, і ні в чому провини моєї нема». Раптом в кутку щось зашелестіло. Миші? Вівдя злякано дивилася, як солома з шурхотом наїжилася, піднялася з торч і стала рости. Вівдя вирячила очі. Солома неквапно виросла до рівня людського зросту, на мить завмерла, а тоді враз осипалася, і перед старою постав знайомий чорт. А що, не сподівалася? Ти тут нечистих кленеш, а хто ж тобі небозі поможе, як не я? Пити, дай пити. Чорт притьмом роззирнувся, побачив глечик на лаві, принюхався і щойно тоді притулив його Вівді до вуст. Вона жадібно хлептала, а вода стікала по ній. Відтак чорт вдарив руками по ланцюгах, і вони опали, а Вівдя безсило звалилася на підлогу. «Ну-ну, пані матко!» – заметушився чорт, підводячи її. «Не додавай мені роботи. Мусиш піднятися та накинути на себе свої хламиди. Хутенько, бо кат уже скінчив обідати та чвалає сюди». Він поміг Вівді вбратися усі свої 7 спідниць, а тоді схопив за руку і потягнув у кут, туди, звідки щойно вигулькнув. Солома знову заворушилася, піднялася і накрила їх з голови до ніг. А потім опала. І вже у катівні не зосталося жодної живої чи лихої душі. Коли Зиморович з катом і підмайстрами увійшли до катівні, то не на жарт отетеріли. «А, бий тебе сила, Божа!» – перехрестився Зиморович і подивився на ката, шукаючи відповіді. Але той так само стояв ошелешений і не знав, що думати. У ту мить прителіпався і єпископ, втягуючи повітря, мов ковальський міг. «Ага!» – похитав головою з таким виглядом, начебто тільки цього й чекав. «Ото маєте! А все через нього!» – тицнув тлустим пальцем у ката. «Якби він не влаштував тут сватання, то не мали б ми зараз такого цурису. І що? Де тепер її шукати? На Лисій горі?» Там!» – махнув рукою Зиморович. «Невелика біда. Не інакше, як чорти її забрали. Ну, чкурнула, то й чкурнула. Назад уже не повернеться. Ото тільки що видовище громада втратила. А ви, – звернувся до ката, – чи єсте певні, що та ваша чекає на вас? Може, так само вивітрилася?» І зареготав, вдаривши себе руками в боки. Єпископ теж вискалив зуби. «А то ж, від тієї нечисті всього можна чекати». «Коли то, – замислився, – років 10 тому чи що, одна така спритниця на чорну кішку перетворилася і намагалася дременути. Але нам таки вдалося її ухопити за хвоста і засмажити на вугіль». Розділ 12. Гвалт. Червень 1647 року. Незабаром сталася одна жахлива і нечувана досі ві Львові пригода. До Шенку під жовтим простирадлом прийшов посланець, заплатив за дівку, котру звали Емілія, і забрав зі собою, сказавши, що її замовив шляхтич Зголоска Клементович. Емілія була ще юною і привабливою особою. Закохавшись у морського офіцера, утекла з ним із дому. Але довго він нею не тішився, а, привівши до Львова, незабаром покинув, а сам зник. Дівчина опинилася в страшній бідосі. Деякий час ще сподівалася, що він повернеться, і виглядала його, але голод діймав щораз дужче. За служницю її ніхто не хотів брати. Вона вешталася містом, прохаючи хоч якоїсь роботи. але їй пропонували завше одне й те ж, від чого вона відсахувалася і воліла ночувати на березі Полтви під мостом святого Вінцента, який віддавна став прихистком для усіх неприкаяних та бездомних. І одного осіннього дня, коли вона промерзла до кісток і її трусило від гарячки, попленталася вона на вулицю Льва і постукала у двері, відомі всьому місту. Тепла і щира зустріч, яка її там чекала, неабияк її зворушила, бо господиня відразу нагріла цебер води, викупала її, перевдягнула у все чисте і поклала у постіль, у прибудові, яку займала сама, та дбала про дівчину, допоки та не оклигала. Так що Емілія стала повією з вдячності, бо не могла відплатити господині злом за добро. Понадто, що вбрання і харчі ще годилося відпрацювати. Інші дівчата не дуже її любили, бо відбивала своєю юністю в них клієнтів. Зате господиня натішитися нею не могла і вихвалювала клієнтам, яка-то спічнютка, яка-то цнотливіця, та що тримає вона її тільки для особливих гостей. І то була правда. Емілія коштувала недешево, і будь-хто не міг собі дозволити порозкошувати з її досконалим, без жодної скази тілом. То не було вперше, коли за дівчиною присилали слугу, але вперше Емілія мала справу з посланцем, який не говорив ані слова, був насуплений і непривітний. Пройшовши яку сотню кроків, посланець зупинився біля карети і дав знак сідати. Сам вмостився поруч кучера на козлах, і карета потрюхикала вибоїстими дорогами за місто. Емілія намагалася роздивитися, куди вони їдуть, але шиби карети були завішені фіранками ззовні, а коли спробувала прохилити двері, то не намацала клямки. Усе це її, звісно, дивувало, але страху вона не мала, бо бачила, що їде до якогось поважного пана, якщо вже карету за нею послав. Та й, певно, пан той буде знайомий, бо посланець, замовляючи дівчину, назвав саме її ім'я. Карета вигойдувалася, підскакувала і хилила до сну. Незабаром Емілія і справді задрімала, а прокинулася від гучного галасу. Карета зупинилася, строкати багатоголосся відразу забуяло в повітрі. Регіт, вигуки, брязкіт заліза, іржання коней. У ніс вдарили запахи хвої, багаття і печеного м'яса. Двері карети відчинилися, Емілія вийшла і побачила, що вона в лісі, на галявині, посеред якої стоїть стіл, накритий наїдками та напоями. За столом сидить товариство. З усього видно вже добре підхмелене і весело гелгочучи розглядає її. На краю галявини притулилася хатинка, з комина якої курився дим. Неподалік на рожні пекли вепра, котрого обертало двоє пахолків. Посланець підвів дівчину до столу, і вона декого опізнала, бо були тут представники славних родин. Дехто з них і раніше брав її для себе. Дівчину посадили за стіл та заходилися вгощати, підсовуючи з усіх боків наїдки та наливаючи вино. За таким багатим столом дівчині ще не доводилося сидіти. Досі ніхто її на жодні бенкети не запрошував. Вона намагалася усього скуштувати, але їй увесь час підливали, а що вона пити не вміла, то дуже швидко захмеліла. І коли голова у неї закрутилася, а світ перехнябився, хтось ухопив її в оберемок і поволік до хатинки. Там зірвав з неї сукню і, навалившись усім тілом, навіть не роздягнувшись, взяв її грубо і швидко. Емілія намагалася терпіти, і коли наступний хтось звалився на неї та, закинувши її ноги собі на рамена, почав з силою вганяти свого прутня, вона й далі терпіла. Але третій уже перекинув її животом через дубову колоду і гарцював ззаду, тримаючи за волосся, наче коня за повід, та вигукуючи щось незрозуміле, мов би мчав в атаку на ворога. Відтак її брали, поставивши на коліна, а спереду стали їй пхати прутня до вуст, то одного, то другого, але вона ще ніколи цим овочем не смакувала і зціплювала зуби, шарпалася, її смикали за волосся, шмагали ременем по сідниці, аж червоні пасмуги вкрили біле тіло. Хтось запхав їй кинджал між зуби і, розціпивши їх, таки втулив свого прутня і став ним рухати, вдаряючи їй у горло. Вона заливалася слізьми і відчувала, що ось-ось вирве. Раптом її з усієї сили вперіщили по голій спині батогом. Вона спазматично стиснула зуби. Пролунав розпачливий крик. Вона виплюнула з огидою шматок плоті, зірвалася на ноги і кинулася навтюки. Вона бігла лісом, чорним і непривітним, ковзаючи в своїх легеньких чобітках та зашпортуючись за хмиз та коріння. Ожина шарпала її стегна, гілки висмикували волосся, а вона бігла і дослухалася до переслідувачів. Темні розчухрані ялиці тягнули до неї своє галузя. Дорогу перепинало каміння, заросле слизьким мохом, а то й цілі скелі, з яких вистромлювалися чорні руки і хапали її за плечі. Зловісний шепіт обволікував з усіх боків. Здавалося, усе для неї в цьому лісі було ворожим. Не бачила жодної можливості сховатися. Бодай якоїсь нори чи печери, де можна було б зачаїтися, і щоб ніхто, окрім неї, не міг туди проникнути. Хотілося перетворитися на вивірку. Страх бився в її грудях, сльози заливали очі, вона відчувала, що задихається. «Не хочу, не хочу!» – шепотіла вона і бігла, а над головою зривалися розлючені птахи і краяли повітря крильми. Вона розуміла, що це кінець, їй не вдасться врятуватися, але надія ще жевріла. Голоси переслідувачів зливалися з шумом дерев, тріскотом гілок, голосним тупотом і брязкотом зброї. Вона бігла у них на очах, і чутно були їхній регіт. Для них це звичайне полювання. Вони її не помилують за те, що вчинила. За таке не милують, за таке убивають. Бо вона ніхто. Вона має не більше прав на життя, ніж яка-небудь комашка. Ноги і руки пекли від безлічі подряпин. Але все це ще можна стерпіти і пережити. Головне – врятуватися, вирватися з лісу, адже він не безмежний. Вона була впевнена, що біжить у правильному напрямку. Туди, звідки її привезли. Ось-ось мала би вигулькнути прогалина, а там і луг, а на лузі пасовисько і люди. Їй уже здавалося, що вона бачить просвіти між деревами, бачить цілі снопи соняшного проміння. Вона бігла з усіх сил, відчуваючи, як повітря розриває її груди. Повітря ставало пекучим і болючим. Вона вже дихала суцільними зойками і схлипами, але попереду манило до себе світло, яке вселяло надію. Та не просто світло, а великий ясний простір, який вона зараз розпанахає своїм розпачливим криком, неймовірно голосним, таким, що докотиться до мурів міста. Ліс розступився, вона вибігла на зруб, минаючи пеньки і зрізані стовбури. Тепер вона вже повірила, що врятується. Вона жодного разу не озирнулася, але чула їх, тих мисливців, які йшли за нею. О, ні, не йшли, вони їхали на конях. І тут її пронизав страшний і безпросвітний здогад. Вони з нею лише бавляться, розтягують утіху. І якби хотіли, то давно б уже наздогнали і затоптали копитами. Уся її втеча – тільки забавка, розвага й не більше. Їй не вдасться вирватися за межі лісу. І тоді сили її покинули. Вона зупинилася, підняла очі в набурмосені сірі небеса і встигла промовити лише «Господи!», як раптом щось болюче і жалке пронизало її спину. Вона вдихнула повітря і, відчувши в роті смак крові, закашлялася. Потім упала обличчям у мох, перевалилася на бік і намацала рукою стрілу у спині. Вона чула, як стікає кров, як стає гаряче в грудях, і заплющилася. Мертве тіло дівчини знайдено було в річці. Лавники спробували розвідати щось про те, хто її міг убити, але тільки і того, що господиня Лопанару розповіла, нібито шляхтич Клементович за нею послав. Однак той заперечив і мав свідків, що того дня перебував у Яворові. Хто її насправді замовив, так і не довідалися. Каспера ця пригода добряче збісила. Нічого подібного досі не відбувалося. Він самотужки обнишпорив околиці, шукаючи місце злочину. Усе, що йому було відомо, це те, що в роті й волосі дівчини знайшли сіно. А що на ній не було одягу, залишалася надія натрапити на якісь сліди. Поблизу йому знайти нічого не вдалося, і він, сівши на коня, почав об'їжджати місця віддаленіші, увагу звертаючи на ті, що облюбовані були мисливцями. І одного дня таки натрапив на хатину, де знайшов і сіно, і пошматовані сукню та сорочку. Тут зупинялися після ловів і влаштовували бенкети, але місцина ця не належала нікому, і будь-хто міг нею скористатися. Ну, звісно, річ із заможного стану, бо простолюд, якщо й полював, то потайки, аби не платити податку, а вже понадто не робив бенкету. Каспер перетрусив усеньке сіно і таки знайшов те, що шукав, а саме кусник златоглаву, віддертого з чийогось плаща, котрий свідчив про високий стан його власника. А ще він знайшов у сіні зморщений кусник м'яса темної барви, який йому нічого не нагадував. Але Каспер загорнув його у віхоть і сховав до кишені. Він уже збирався йти, коли сонце, досі ховаючись за хмарами, раптом вигулькнуло і вдарило промінням у відчинені двері. У сіні щось зблиснуло. Каспер нагнувся і побачив кінчик срібного ланцюжка. Потягнув за нього і витягнув годинник-цибульку, на покришці якого вигравійовано було «Карпе дієм» – «Лови день». То вже було щось. Хоч і не говорили ні про що, бо такий напис міг замовити будь-хто і будь-де. Але можна сподіватися, що коли-небудь цей годинник міг потрапити в руки львівського дзигармайстра. Кат, повернувшись до міста, таємничий кусничок м'яса поклав у слоїк і залив спиртом. Наступного дня вранці Зиморович поцікавився у нього. «Як у вас там справи з тими хвойдами? Порядок тримаєте?» «Та тримаю. Або що?» «Ну, знаєте, часи непевні. Війною пахне. У людях бродить злість, непримиренність. Щось насувається. Тривожне і недобре. Ота дівка, яку було так жахливо сплюндровано, хтось же це робив, а хтось і дивився. І, вочевидь, їм ця забава справляла задоволення. Ну, хвойда воно то хвойда, але ж і вона людина. Я це до того, що порядок мусить бути». «Та так», – погодився Кат, –